Володимир вибирає віру. У літо 986-го прийшли з Волги болгари магометанської віри, кажучи: «Ти, князю, мудрий та розумом тямущий, а закону не знаєш. Повіруй у наш закон і поклонися Магометові». Володимир спитав: «Яка ж ваша віра?» «Віруємо в Богу, а Магомет нас учить не їсти свинини, не пити вина, зате після смерті, каже, можна жити в розкоші. Дасть Магомет кожному по 70 вродливих жінок і вибере одну найвродливішу і покладе на неї вроду всіх, та й буде йому жоною. А хто на цьому світі бідний, то буде й на тому». І всяку іншу лжу говорили. Володимир слухав їх, бо й сам любив жінок. Та ось, що йому було нелюбо – не їсти й свинини, й заборона пити. І він сказав: «Русі єсть велені веселіє пити, не можемо без того бути». Потім прийшли іноземці з Рима, звернулися з такими словами: «Ми прийшли від папи римського. Говорить тобі папа так: наша віра – світло. Ми поклоняємося Богу, який сотворив небо та землю, зорі і місяць, і всяке дихання живе. А ваші боги – то просто дерево». Володимир спитав їх: «У чому ж заповіт ваш?» Вони відповіли: «Поститися кріпко, смиряти дух і тіло своє». Володимир їм сказав: «Ідіть, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього». Дізнавшись про те, прибули хозарські євреї і сказали Володимиру: «Ми чули, що приходили болгари й німці, кожен навчаючи тебе своєї віри. Німці вірують у того, кого ми розп'яли, а ми віруємо в триєдиного Бога нашого – Авраама, Ісаака і Іакова». Володимир спитав: «Де ваша земля?» Вони ж сказали: «Рознігувався Бог на батьків наших і розсіяв нас по всіх країнах за наші гріхи, а землю нашу віддав християнам». Володимир на це промовив: «Як же інших учите, коли самі відкинуті Богом і розсіяні? Якби любив вас Бог і закон ваш, то не були б ви розсіяні по чужих землях. Чи ви нам того хочете?» Потім прислали греки до Володимира свого філософа, і той звернувся до князя з такими словами: «Ми, греки, віруємо в Бога нашого Ісуса Христа. Він ходив по землі, проповідував Царство Небесне, а Його розп'яли на хресті. Та Ісус воскрес і сказав учням своїм, що повернеться з неба на землю і буде судити живих і мертвих. Кожному воздасть по заслугах Його. Праведникам Царство Небесне, рай і радість без кінця, без смерті, а грішникам муки в пеклі, кипіння в смолі. Така буде кара тим, хто не вірить Богові нашому Ісусові Христові. Будуть горіти в огні, хто не хреститься». І закінчивши слово своє, філософ показав Володимиру запинало, на якому було намальовано судилище Господнє і тих стоплених грішників, які бредуть у пекельний вогонь, і праведників тих, які у веселощах духу вступають до раю. Володимир же, зітхнувши, сказав: «Добре тим, хто праворуч, у раю, горе тим, хто ліворуч, у пеклі». Філософ промовив: «Якщо хочеш з праведниками стати праворуч, хрестися». Володимиру запала в серці думка ця, однак він сказав: «Почекай ще трохи», бо хотів розвідати більше про всі віри. І вручив Володимир грецькому філософові багаті дари і відпустив його з великою честю. За переказом Віктора Близнеця.